Кіровський район Донецька під масивним обстрілом. Пошкоджено 4 школи, 2 дитсадочки та церква. Снаряд поцілив також у лікарню. За попередніми оцінками, загинуло 15 людей. Пошкоджені й високовольтні лінії електропередач. Мікрорайон Текстильник знеструмлено. Це не один снаряд. Один снаряд був там взорваний, і другий снаряд був здесь. Вони як два зайшли. Тобто це залп був. Залп був, тому що один і другий якби одновременно взорвались. 2,5 тисячі людей евакуювали із Дебальцевого, з них майже 700 діти і 60 інвалідів, повідомив прем'єр Арсеній Яценюк. Волонтери та військові продовжують вивозити людей із міста. Кабмін обіцяє найближчим часом доправити для цього броньовані машини. Нагадаємо, напередодні був створений гуманітарний коридор із Вуглегірська та Дебальцевого, які могли вивезти мирних жителів. Нікого не оставляють здесь, кто не хочет здесь остаться. Насильно мы, конечно, вытягивать людей не можем. Но вопрос с больными, он у нас точно так же отрабатывается. У черзі за гуманітаркою. Жителі Донецька чи не щодня приходять до Донбас-арени. Колись тут грали матчі Чемпіонату Європи з футболу. Тепер же роздаються харчі, в основному жінкам з малолітніми дітьми. Донечанка Олена каже, ситуація за останній тиждень значно погіршилась. Ну, як слышимо, постійно на взводі біжать куди-то от окон, хоча б подальше, тому що страшно, опасно. Донеччанка Аліна рідне місто поки залишати не хоче, однак визнає, якщо ситуація погіршиться, доведеться виїжджати, хоча куди саме, ще не знає. Бросати все, самим розумієте, дуже тяжко і жалко, і больно, і город свій жалко. Тому живемо вдома поки. Буде хуже, звісно, будемо куди-то їхати. Ну, сподіваємося, що буде краще. Поки ж ситуація не поліпшується. Самі жителі розповідають, обстріли не стихають, а техніка терористів вільно пересувається містом. Бомблять кожен день. У нас вчора во дворі на Розі Люксембурга така вороночка вивалилась. Ну нічого, жити можна. Стріляють, а ми йдемо. Жінки теж підпадають під мобілізацію. На цьому наголосив речник Генштабу Збройних сил Владислав Селезньов. Щоправда, до війська зможуть потрапити лише ті представниці слабкої статі, які перебувають на військовому обліку, проходили армійську службу та мають відповідну спеціальність або освіту. У військоматах їх прийматимуть виключно за власним бажанням. Нагадаємо, торік на військову службу до Збройних сил України було призвано близько сотні жінок. Більшість жінок, призваних під час мобілізації, будуть проходити військову службу на медичних посадах. Мова йдеться про санінструкторів, медичних працівників, лікарів, а також у підрозділах зв'язку та логістики. Десятки мільярдів гривень. Стільки знадобиться на відновлення інфраструктури Донбасу, повідомляють в профільному міністерстві. Точну цифру у відомстві не називають, бо через невпинні обстріли бойовиками сума збитків росте. У Мінінфраструктури твердять, терористичні акти вже не обмежуються зоною АТО, а рухаються вглиб країни. Задля вчасного реагування та їхнього запобігання Україна навіть співпрацює з ізраїльськими спецслужбами. Станом на сьогодні в нашому складі міністерства перебувають залізничні війська, ДССТ так зване, які несуть службу на найбільш небезпечних ділянках чи терористично небезпечних ділянках. Це стратегічні вузли, це мости, це автомобільні переходи. Ми оперативно виїжджаємо на місця підривів, ліквідуємо їх, налагоджуємо тимчасове сполучення. Українці можуть виїхати за кордон без будь-яких документів від військоматів, заявив представник Генштабу Володимир Талалай. Додав, у військових комісаріатах, зокрема у Маріуполі, дійсно з'явилися зразки справок для виїзду за межі області та країни. Такі документи видаватимуть лише тим, хто за ними звернеться. У такому разі перевірятимуть, чи підпадає людина під мобілізацію. Якщо так, відправлять до учбового центру. Ні, нададуть дозвіл. Утім, насильно нікого тримати у Генштабі не збираються. Збройні сили України на сьогоднішній день працюють з громадянами України, і ми маємо велику кількість патріотично налаштованих громадян, які самостійно звертаються до військових комісаріатів з проханням направити їх для проходження військової служби. Сьогодні ми вже більше 3,5 тисяч таких громадян прийняли на військову службу.
Держконцерн «Укроборонпром» за 2 роки планує збільшити виробництво танків майже в 25 разів – із 5 до 120 одиниць щороку. Про це заявив генеральний директор підприємства Роман Романов. За його словами, вже цьогоріч планують випустити 40 бойових машин «Оплот», а з наступного щорічно до війська поставлятимуть 100-120 танків. Крім того, «Укроборонпром» планує налагодити серійне виробництво бронеавтомобілів «Дозор», 50 з яких надійде до силових структур вже цього року, у подальшому за рік виготовляти не менше сотні одиниць. Також конструктори Держконцерну розпочали розробки вітчизняних безпілотників та систем контрбатарейної боротьби. Папа Франциск закликав усіх причетних до українського конфлікту до діалогу. Під час промови у Ватикані він зазначив, ситуація щодня погіршується. Від цього страждають мирні люди, наголосив понтифік. Та звернувся із молитвами до Бога, аби він якомога швидше зупинив цю страшну та жорстоку війну. Я думаю про вас, мої українські брати і сестри. Думаю, це війна між християнами. У вас у всіх одна і та сама віра. Християни борються один з одним. Ми всі будемо молитися за вас. Більше нелегітимний. Віктор Янукович залишився без звання президента України. За такий закон сьогодні проголосував 281 нардеп. І дай Бог, щоб на посаду президента України більше ніколи не приходила людина, яка заради влади вбиває власних громадян, яка заради влади зраджує рідну країну, яка заради влади терзає її на шмаття. І хай це буде наука всім тим, хто буде прагнути президентської посади. Та за українською конституцією звання глави держави залишається за політиком, що покинув посаду на все життя, за кількома винятками. Для того, щоб позбавити президента статусу будь-якого, його треба або відправити у відставку через імпічмент, або треба, щоб він помер. Інших підстав Конституція не передбачає. Тож деякі депутати нарікають, ухвалений сьогодні закон не матиме жодної юридичної сили. Адже, по-перше, Янукович живий. По-друге, в Україні наразі не існує процедури імпічменту. То ми повинні спочатку прийняти закон про імпічмент, провести всі процедури по відношенню Януковича і тоді вже позбавити його звання президента. Тому що на сьогоднішній день виявляється так, що якщо ми вдруг приймемо цей закон, як на мене, ми тим самим легітимізуємо. Тож цей крок швидше політичний, щоб більше тиску було на президента-втікача. Його треба зловити. В нього треба забрати все, що він накрав, і віддати назад платникам податків України і посадити до в'язниці. От на це ми маємо бути націлені. Окрім того, парламентарі сьогодні звернулися до Міжнародного кримінального суду в Гаазі, аби вони визнали Україну своєю юрисдикцією. Таким чином українських злочинців зможуть судити за межами держави. Анастасія Іванцова, Андрій Дудко. Новини телеканал «Бізнес». Після року цілковитого мовчання у екс-прем'єра Миколи Азарова нарешті знайшлися слова на цілу книжку. Саме її він сьогодні презентував у Москві. Назва промовиста «Україна на розпутті. Записки прем'єр-міністра». У ній одкровення від Азарова про те, як йому вдавалося бути, на його ж думку, найуспішнішим із прем'єрів. Версія Миколи Яновича про події Євромайдану та оцінка нинішньої ситуації в Україні. Назвав він і причини свого від'їзду. Мовляв, на нього і Віктора Януковича готували. Відбувалися замахи. І були сформовані групи по його поїмці і реалізації лівійського варіанту. Він повинен був, як Каддафі, погибнути. І тоді все було б добре. Революція, нормально все, преступний режим. Я в відставці був. Чого в мене стріляли? В мою машину з автомата. Кому я представляв угрозу в той момент? Ціна на європейське блакитне паливо влітку може подешевшати до 250-300 доларів за 1000 кубометрів. Про це повідомив глава уряду Арсеній Яценюк та доручив Міненерго по максимуму закачати сховища дешевим газом. Зі слів прем'єра, за підсумком 2014-го 67% палива Україна купила в Європі. Це дозволило зекономити близько півмільярда доларів. Дотації для Росії завершені. Ми працюємо тільки на ринкових умовах. І ми виконуємо свої контрактні зобов'язання. І дисконтові скидок, пускай оставляють собі в Росії їх. Є ринкова ціна, будь ласка, по ринковій ціні ми купуємо в першу чергу у наших європейських партнерів.
Росіянка Світлана Давидова вийшла із СІЗО. Жінку, звинувачену у державній зраді, відпустили під підписку про невиїзд. Мати сімох дітей перебувала за ґратами менше 2 тижнів. Та їй здалося, що цілу вічність. Ти ізолірована від суспільства, ти не можеш ні позвонити, ні пообщатися, нічого. Близькими, нічого не знаєш, що там, як. Просто ужас. Але світ не без добрих людей. Росіяни звернулися до Кремля з проханням звільнити багатодітну мати. Під документом поставили підписи понад 40 тисяч осіб. Від правозахисників, політиків до просто небайдужих людей. Сім'ї була велика радість. Тут фактично, вже це був вечір, вони ложились спати. Тут же спати всім розхотілося, всі стали. Сдать маму и до 3 часов ночи, то есть я старался. То есть мы все ждали этого момента. Однак розгляд справи триватиме. Поки що Світлана Давидова знаходиться вдома і може пересуватися по Смоленській області. Це право неабияким важким трудом вибили для неї адвокати. Юристи кажуть, жінку не турбувало 20 років позбавлення волі. Весь час говорила лише про дітей. Я в шокі до сих пор. Я вже 3 сутки практично не сплю. Тому у мене таке стояння, що... Я так хотела к детям, что вот такое состояние у меня. У квітні Світлана подзвонила до посольства України і повідомила, військова частина поруч із будинком спорожніла. Можливо, солдат відправили на Донбас. У Генштабі заявили, такі дії загрожували інтересам Росії та поставили під загрозу ефективність проведення заходів щодо посилення державного кордону. Яна Лук'янець, новини, телеканал «Бізнес». Із наступного тижня проїзд у Києві подорожчає вдвічі. Відповідне розпорядження підписав мер Віталій Кличко. Наразі документ на погодженні в головному управлінні Мін'юсту. Якщо його схвалять, одна поїздка в наземному транспорті коштуватиме 3 гривні, у метро – 4. Напередодні представники столичної підземки пояснили, при подорожчанні разової поїздки 2 жетони старого зразка обмінюватимуть на 1 новий. Standard & Poor's хоче відкупитися. Міжнародне рейтингове агентство заплатить $1,5 мільярда за свою роль у фінансовій кризі 2007-2008 років. Таким чином врегулює претензії Департаменту юстиції США та 19 штатів. Однак сплату проведе філія фінустанови McGraw-Hill. Нагадаємо, Standard & Poor's звинуватили у завищенні кредитних рейтингів за деякими іпотечними паперами. Через це під час кризи 2008 року інвестори втратили гроші. 19 людей стали жертвами авіакатастрофи на Тайвані. Неподалік столиці Тайбей о 4-й ранку впав літак компанії TransAsia Airways. Трагедію зафіксували авторегістратори. За останніми даними, після зльоту судно втратило висоту, зачепило естакаду та впало в річку. На борту перебували 62 людини, включаючи членів екіпажу. Понад 20 людей вдалося врятувати, 10 з них госпіталізовані. Пошукова операція триває. Ми спустили на воду плаваючий міст, шлюпки. Це дозволяє нам оперативно проводити пошуково-рятувальну операцію. Налаштовані дістати з-під води всіх людей до останнього. 7 людей загинули в залізничній катастрофі у передмісті Нью-Йорка. Потяг зіштовхнувся з позашляховиком, після чого у першому вагоні здійнялася пожежа, внаслідок якої він повністю згорів. Загинули водій автомобіля, жінка та 6 пасажирів поїзда. 20 людей поранені. Ця аварія найбільша на регіональній залізниці, заявив губернатор штату Нью-Йорк Ендрю Куомо. 7 людей сьогодні вранці вийшли з дому по своїх справах і, на жаль, назад вже не повернуться. Це болісне нагадування про те, скільки варте людське життя. Дуже жахливе видовище. Дивлячись на розламаний вагон, взагалі дивно, що вдалося уникнути великої кількості жертв. У шведському місті Лулео рекордний снігопад. Сьогодні зранку товщина снігового покриву сягнула 113 сантиметрів. Востаннє у Лулео так сніжило півстоліття тому. Зимою 1966-го снігу нападало на 111 сантиметрів. Нині тривають розчищувальні роботи, а люди гуляють та тішаться, бо більшість не бачили такого снігопаду у житті. Хоча саме містечко знаходиться всього у 100 кілометрів від північного полярного кола.